тільки що познайомилась з дуже прекрасними дітьми. Я також вас з ними познайомлю. Це Софійка та Володя Мурин з Підволочиська. Софійко, ви самі написали вірша? Ми писали з мамою вірш. А ти любиш писати вірші? Так, я люблю. І дуже зрадів, коли почув такий конкурс на каналі ТТБ. Ну тоді послухаймо. У мене мрія є одна, щоб земленька моя цвіла. Мої лани, мої гаї, я кажу щиро, ні війні. Напевно, слів замало маю я, щоби сказати, яка вкраїна є для мене дорога. Думками попід хмари я злітаю, її вінку барвистим уявляю. Спаси нам, Господи, її, дай їй веселі і щасливі дні. І ти нам, ненько, посміхайся, ніколи і нікому не здавайся. Любов до неї в серці маю я, і горда тим, що я її дитя. Любитиму її до згину, тому що я її дитина. Це були Софійка та Володя Мурин з Підволочиська. Успіхів вам у творчості!